Туреччина та РФ узгодили умови придбання ЗРК С-400. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що спільно з російською стороною були узгоджені умови кредиту на придбання зенітно-ракетних комплексів С-400. Туреччина придбає два комплекси: передає Інтерфакс. Переговори про закупівлю Туреччиною є членом НАТО. Російських ЗРК С-400 ведуться починаючи з 2016 року. 14 липня агентство Bloomberg повідомило, що Москва та Анкара досягли домовленості по цій угоді, сума нібито становить 2-5 мільярдів. Плани закупити російські ЗРК викликали занепокоєння з боку США. В свою чергу Ердоган заявив, що не вбачає причин для стурбованості з боку Вашингтона через переговори Анкари та Москви? Він також розповів, що оплата за контрактом вже відбулася, але суми не називав за матеріалами сайту News Граком.